навіть за комісію вже встигли виїхати на прецесію на три стадіони. На «Кристал», на «Спартаке» ми мали зустріч з тренерами і на цей новий стадіон, котрий побудований за ініціативу Гордєєва. Зараз воно буде називатися там, КП «Розвиток спорту». На «Кристалі» піднялось питання, це тоді, коли було перше таке серйозне засідання комісії, коли до нас прийшли спортсмени, легка атлетика, там, хто там, хмільна боротьба, здається, була. Вони безпосередньо мають змогу тренуватись на стадіоні, і вони просто поскаржилися, що вони не можуть потрапити на самий стадіон, бо ми зараз можемо побачити, як центральний вхід на стадіон закритий. І тому була суперечка, і директор стадіону казав, що ні, там все відкрито, і тому було рішення на наступний день після комісії взяти і поїхати, подивитися на стан стадіону. Ну, якщо ми, мабуть, підемо на стадіон, то бачимо, що його треба приводити до ладу і намагатися десь вибивати фінансування, мабуть, позабюджетних Херсонської міської ради, десь так само, як робилося з стадіоном, що на острові. Тому що ну, стан, який там нині є, то він бажає краще, бо, наприклад, під футбольний клуб збільшилось, розширилось поле, автоматично забралася одна бігова доріжка легкої атлетики. До них приїжджали з федерації, з атестації, і в мене на руках є рішення, що стадіон взагалі не підлягає під змагання з легкої атлетики, бо, по-перше, немає одної доріжки автоматично, немає цих всіх змог, потім немає в них нормальної резини, котра при дощу чи якихось таких погодних сирих умовах, вона просто стає слизькою і дуже травматичною. Потім немає для сектора для стрибків, сектора для метання молоту диску, бо там, де вони зараз займаються, там реально є така можливість, коли вони можуть просто їхні снаряди вилітати, або там є газова невишка, ну, станція. Або він просто-напросто може вилетіти десь за паркан, коли спортсмен ну, не через свою вину може просто зірватися десь, і воно вилетить на дорогу там біля гуртожитка. І може там або в машину попасти, або, не дай Бог, потрапити в людину і буде. Там буде реально смертельний, думаю, смертельний випадок. Тому ми стикнулися з такими проблемами. Плюс ми проінспектували далі стадіон, і ми побачили, там стоянка є. Попросили на цю стоянку документів, але ще до сих пір ми не отримали документів на цю стоянку, хоча отримали документи по стадіону. На карті ми не побачили, що десь на схемі стадіону є офіційно стоянка. Тому ми зараз будемо ще намагатися розібратися, що то є за стоянка, кому вона, чи вона є офіційна, чи вона неофіційна, як вона приносить, кому вона приносить доходи і що з цього має стадіон. Ми маємо то розібратися, бо це є майно херсонців. Тренери стандартно нас, в принципі, скаржаться на умови, в яких перебувають спортивні споруди, бо ми бачимо по всьому місту, мабуть, після часів правління Сальдо, нічого не змінилось на краще, тільки стало гірше. Той самий «Спартак» зруйнований, «Старт» в оренді і той самий «Кристал». Зараз, да, там трохи щось відновилося, але з роками всі ці спортивні майданчики, де тренувалися тренери, вони просто-напросто руйнувалися або віддавалися якісь приватні руки, і потім вони приватизовувалися. Тому скарг на це дуже багато. Але зараз, наприклад, ми вже знайшли десь в фінансуванні на цей рік ми вже заклали в програмі розвитку фізичної культури спорту. Ми відновили, заклали, здається, 135 тисяч на відновлення двох майданчиків. Один в політехі, ну, котрий знаходиться в парку Ленського комсомолу, котрий там займається політех. І другий, здається, на молодіжні, якщо я не помиляюся. Там так само ми знайшли десь змогу, десь зекономили, але щоб почати якихось мінімальних рух міськради щодо відновлення цих майданчиків.